Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, прикро, коли в парламенті розглядається питання фізичної культури, спорту, освіти наших людей, увага мінімальна. Депутатів в парламенті майже немає, а ті, що є, не слухають, бо їм це не цікаво. Насправді, ви не хочете дивитися в дзеркало, ви не хочете бачити своє майбутнє. Якою буде українська нація, якщо сьогодні не закладати підвалини здорового способу життя, розвитку фізичної культури, спорту? Це буде нація деградантів, це буде нація алкоголіків, наркоманів. І максимум, як дає Організація Об'єднаних Націй прогноз, до 2050 року в Україні залишиться 20 мільйонів людей. Що треба зробити, щоб змінити цей тренд? Цей катастрофічний прогноз для української нації. Треба вкладати гроші сьогодні не в офшори, не в корупційні схеми, не в якісь інші сумнівні питання, а вкладати гроші в освіту, в медицину, у фізичну культуру і здоровий спосіб життя. Тому фракція Радикальної партії вимагає від уряду радикально підвищення видатків на фізичну культуру і спорт, щоб у кожному селі у нас хоча б був міні-стадіон, щоб у кожному райцентрі функціонували дитячі юнацькі школи, спортзали, щоб у кожній області були б хоча б басейни, бо люди виростають, діти виростають, басейна ніколи в житті не бачили, як я, колись навчаючись в інтернаті. Здорова нація, освічена нація – це запорука розвитку нашої країни, її успішності у сучасному глобальному світі. Матимемо здоров'я, матимемо знання, будемо конкурентоспроможними. А інакше, як кажуть, як дурний і больний, не треба ні собі, ні людям. То от українці повинні бути... Від Народного фронту Микола Помазанов, будь ласка.